середу на Комітеті національної безпеки і оборони одна з найвищих посадових осіб української держави, віце-спікер, дозволила в бік української армії деякі слова. І ці слова непрості. Для мене ці слова були страшні. Страшні в тому, що український солдат сьогодні знаходиться на передовій незаконно. І незаконно захищає нашу українську державу. Ви знаєте, ці дві ночі були самі страшні, коли телефонують тобі хлопці з передової, звертаються і питають: ви що там, подуріли в Верховній Раді? До чого ви вже договорилися? Я хотів би спитати у фракції, яка делегувала на посаду віце-спікера, про те, це божевілля однієї особи, чи це божевілля вашої партії і фракції? Скажіть, будь ласка. Український доброволець, який віддав життя, починаючи з 14-го року, на території Донецької і Луганської області. Ви знаєте, "Самопоміч", найбільше радіють з цього п'ята колона. Вони вам зараз аплодують, п'ята колона, те, що ви зробили. П'ята колона буде говорити про те, що український солдат убиває мирних громадян. П'ята колона буде говорити про те, що Вова Путін – це гарно для України. Вони вже це говорять. Вони чекають реваншу. І от реванш, він починається з заяв вищих посадових осіб. Я хотів би, щоб політична сила, в першу чергу, дала політичну оцінку, моральну оцінку цьому виступу. Тому що, на жаль, цей виступ зараз тиражується всіма центральними російськими ЗМІ. І вона тиражується в тому контексті, що українська держава не відбулася, що в українській державі немає порядку, що в українській державі немає українського парламенту. Схаменіться! Якби не ті хлопці, які захистили Україну в 14-му, 15-му, 16-му і в 17-му, якби не ці хлопці, які зараз сидять в окопах, ви б не сиділи в українському парламенті, в мирному місті Києві. Чи, можливо, ви так само, як п'ята колона, чекаєте, коли прийде Путін? Путін не прийде. Хотів би попросити посадову особу вибачитись перед українським солдатом. Тому що це та людина, яка дала змогу вам мирно сидіти в мирному Києві і в мирному Львові.